Хмельничанин Дмитро із ломбардами давно на «ти». Щоправда, чоловік воліє не віддавати речі під заставу, а купувати їх тут. Каже, вигода очевидна. Я в ломбардах купував часто, купував планшети, телефони. Це дуже вигідно, тому що зараз ломбарди дають і гарантію. І вартість, наприклад, такого зібраного телефону не 5-6 тисяч, а 700-800 гривень. В одному із найбільших ломбардів обласного центру запевняють, наразі земельні ділянки та автомобілі не у фаворі. Хмельничани практично перестали здавати і побутову техніку. Аби отримати швидкий кредит, у заставу найчастіше йдуть коштовності. Стало більше офісної техніки, стало більше інструменту. Електроінструменту, бензоінструменту. Звичайно, пішов перекос в бік дорогоцінних металів і камінь. Тобто те, що раніше люди не закладали, там треба в невеликий кредит можна було закласти телефон, то зараз люди знімають себе ювелірні вироби і заставляють. І якщо раніше часто брали гроші на бізнес, то тепер на речі значно банальніші – зібрати дітей до школи, відгуляти весілля чи навіть купити ліки. А от заставлене майно не забирає майже кожен третій. Депортацію не тому, що він не хоче забирати, а тому, що він не може забирати. Він дуже хоче забрати своє майно, але ситуація складається так, що він просто не може. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегоник та Юрій Чорний для інформаційного випуску.